Слава Україні, вітаю. Поки їдемо, хочу поділитися думками про нинішню ситуацію. В першу чергу про ситуацію з перемовинами, в другу про Білорусь. Що стосується перемовин, я думаю, що на даному етапі перемовини дуже погана історія для України. Поясню чому. Поки що росіяни зазнали реального шоку від того, що відбувається на всіх фронтах. Армія фактично втрачає в прямому сенсі слова боєздатність. Країна, хоча там все досить ізольовано, вона шокована, солдати не хочуть приймати бій і поки що все йде позитивно однозначно для України. Для того, щоб щось зробити зараз, в першу чергу їм треба отримати оперативну паузу, переорганізуватися, зробити нові плани, закрити, в тому числі там небо, вони підтягують буки для тих українських літаків, які стримують ще російську авіацію і так далі. Для цього всього потрібен час. Як їм зараз отримати час? Це перемовини. В іншому випадку їх будуть бити, ініціативу перехоплюють на місцях. Справді розгорнулася народна війна, національна війна, та, яка буває раз на декілька сторіч насправді. І перемовини для них – це можливість просто-напросто виграти час для перегрупування. Що буде далі, мій прогноз? Вони 3-4 дні порозказують якісь позитивні моменти, порозказують, що все буде ок, все там так далі. А потім день на 5-7, коли будуть повністю готові, вони висунуть пану Зеленському умови абсолютно неприйнятні. І прийдеться починати по новій. Тільки, скажімо так, запасу у нашої країни буде трохи менше. І вони будуть в цьому плані краще підготованішими, тому що і перший шок пройде, і вони зможуть мінімально проаналізувати все, що відбувалося, знайти якісь контрходи протидії. Ви ж не вірите, що ми їдемо вести перемовини про повернення Криму? А тепер, тому перемовини, як на мене, зло. А тепер про повернення Криму і також про Білорусь, Придністров'я і багато чого. Лукашенко хоче, знову-таки, в тому числі перемовини потрібні для того, щоб білоруська армія змогла відмобілізуватися, могла бути включена в план операції російської, і відповідно діяти. А тепер про Крим і все інше. Зараз ідеальна ситуація. Україна забрала на себе всю Росію. Вона сама не хотіла такої ролі, але так трапилося, що це реальність. Зараз ідеальна ситуація для того, щоб білоруси доробили те, що вони не доробили рік тому, коли могли доробити. Ідеальна ситуація для повстання, і якщо їхні війська введуть, я думаю, що раніше чи пізніше воно буде, в тому числі серед силовиків. Це непогано, це буде теж безумовно складно, але це непогано для України, тому що тут є тисячі білоруських добровольців, які, я абсолютно певен, перейдуть кордон і будуть знищувати режим Лукашенка і скидати режим Лукашенка. І це буде підтримано 90% населення Білорусі. Зараз ідеальна ситуація для того, щоб грузини повернули свою територіальну цілісність, повернули Абхазію, повернули Південну Осетію. Зараз ідеальна ситуація для того, щоб Молдавія вирішила питання з Придністров'ям. Тому що Росія зараз ані абхазам, ані маріонетковій осетинській державі, ані Придністров'ю зараз безумовно не допоможе. Користуйтеся цим, працюйте, і нам буде легше. І ми позбавимося від цього тисячолітнього кошмару всіх народів Східної Європи раз і назавжди. Головне працювати. Сьогодні тисячі, реально тисячі
десятки тисяч українців показують приклади фантастичного героїзму. Коли дивишся, як люди з коктейлями Молотова в селах підпалюють техніку, ну, ти розумієш, що не ти хоробрий, а що є справді хоробрі люди. Будемо сподіватися, що у нашого керівництва вистачить хоча б трохи сили, щоб хоч на 30% відповідати достоїнству і героїзму українців. Якщо не будемо зупинятися, якщо нас підтримують звичайні білоруси, не білоруська держава, звичайні білоруси, Молдавія, Грузія, далі народи Кавказу, а там і ті росіяни, які розуміють, що, відверто кажучи, цей режим точно не про національне благо самих росіян, то Україна може дуже скоро повернеться в свої реальні кордони. Крим, Донбас будуть наші. Слава Україні!